Сергій Володимирович, генеральний секретар Федерації мотоциклетного спорту Якимчук Василь Платонович, голова комісії з мотоболу Федерації мотоциклетного спорту України Корнійчук В'ячеслав Олексійович та отець Іван. Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні вболівальники. Справжні вболівальники мотоболу, яких не злякав ні дощ рясний, весняний. Дуже знаково, що цьогорічний чемпіонат України з мотоболу стартує саме на Новосанжарщині. І хочу зазначити і сказати, що, на мою думку, відродження мотоболу на Новосанжарщині, на Полтавщині, на всій території України вже відбулося. І наше завдання разом з вами, шановні спортсмени, щоб це відродження переросло в справжнє становище. Наші ветерани, завдяки праці яких відбулося відродження мотоболу, передають свій досвід молодим хлопцям. Я хочу вам побажати гарних спортивних досягнень і щиро вірю, що з вашою допомогою, з нашою допомогою ми відродимо і зробимо дієздатною українську збірну. І вона матиме честь гідно представляти Україну на європейському і на світовому рівні. Дякую вам і вам. Між командами «Нові Санжари» команда «Колос» та команда «Восход» Вознесенськ. Гра закінчилася з рахунком 3-5. Дякуємо командам.